Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Про головні події вівторка, 16 серпня. Далі у випуску. Намерзнути та зекономити. Напередодні зими дніпряни шукають альтернативні способи опалення своїх помешкань. Окуляри, броніки, спецзуття та навушники. Псисапери Дніпропетровщини тепер виїжджають на бойові завдання захищеними. Розчісували спасову бороду та пригощали смаколиками. У Дніпрі відтворили стародавній жниварський обряд. І про це та інше більш детально. Знов обстріли і поранені. По обіді російська армія вкотре обстріляла Нікопольський район. Вдарили по житлових кварталах Нікополя. У місто прилетіло 20 реактивних снарядів з градів та 10 зі ствольної артилерії. Попередньо постраждало четверо місцевих жителів. Одного ушпиталили. У місті понівечені кілька приватних будинків. Ще у кількох сталося загоряння. Зазначимо, неспокійно було на Нікопольщині і Криворіжжі, і в ніч на вівторок. Окупанти гатили з градів, ураганів та ствольної артилерії. В громаді поранило двох жінок, але госпіталізація їм не знадобилася. Крім того, були пошкоджені приватні садиби. По Нікопольському району агресор вгатив двічі. В результаті у Червоногригорівській громаді виникла пожежа в приватному будинку. Також снаряди рашистів поцілили у місцеве агропідприємство. Там понівечені два склади з зерном, гараж, адміністративна та господарча будівлі, майстерня та 9 вантажівок. Побиті 9 будинків, 7 господарчих споруд та 2 гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі. Зараз до 2000 людей залишається без світла. На місці працюють ремонтні бригади по відновленню комунікацій. Населений пункт Велика Кострумка цієї ж громади також зазнав обстрілу. Частково зруйновані будинки є. Там ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Дякуючи Богу, все обійшлося. Агов, талановиті архітектори, ви потрібні бородянці. У найбільш постраждалому на Київщині місті оголосили відкритий конкурс на кращий проєкт відбудови. Кажуть, податись можуть всі, хто знається на архітектурі та урбаністиці і готовий до великих справ. Зокрема, йдеться і про відновлення вулиці Центральна, що дуже постраждала від обстрілів окупантів. Пропозиції по відбудові Бородянки покажуть місцевим мешканцям і разом оберуть переможця. На розробку проєкту місяць. Конкурс стартує 1 вересня. Детальніше на сайті Бородянка.орг. Нам не шкода дому, якщо ЗСУ зможе знищити окупантів хоча б так. Такі повідомлення з геолокацією та детальну інформацію про дислокацію ворога надсилають українця до чат-боту Мінцифри «Є ворог». Загалом за 6 місяців війни його запустили 350 тисяч громадян. Нагадаємо, до «Є ворога» можна писати, якщо побачили скупчення та переміщення ворожої техніки, знаєте, де розміщені склади з боєприпасами, польові аеродроми та бойові позиції військ РФ. Утім, робити все треба непомітно, а потім обов'язково видаляти історію. Ще два дрони закупили у Дніпрі коштом міського бюджету. Один із них має роздільну здатність камери у 6 тисяч мегапікселів. Це дозволяє бачити якісну картинку під час руху і на великих висотах. Інший дрон оснащений ще й тепловізором. Ці безпілотники вважаються найкращими для ведення розвідки та спостереження. Пташки укомплектовані в міцний кофр, що зручно при транспортуванні фронтовими дорогами. Ці дрони допоможуть на фронті, допоможуть бачити ворога, допоможуть коригувати цілі і врятувати життя наших воїнів. Сподіваємося, що така допомога буде тільки розширюватися, продовжуватись. З перших днів війни ми постійно допомагаємо нашим Збройним силам України і силам територіальної оборони. Забагато їх не буває, тому що, на превеликий жаль, і втрати таких речей теж досить суттєві. Ворог як застосовує засоби радіоелектронної боротьби для ураження, так і зазвичайної стрілецької зброї, тому мати хороші якісні квадрокоптери, мати тим більше їх запас, це прямо впливає на боєздатність будь-якого підрозділу, тому ще раз кажу, що ми дуже вдячні територіальній громаді Дніпра, вдячні штабу оборони за такий, по-військовому, підгон. У
Окуляри, бронежилети, спеціальне взуття та навушники. Захисну амуніцію отримали пси сапери Дніпропетровщини. Її передали благодійники зі Сполучених Штатів. Кінологи кажуть, вони разом із чотирилапими колегами виїжджають на місця вибухів і розмінувань. Виявляють підозрілі предмети та оглядають автомобілі. Перевіряють об'єкти на безпечність. Собаки-сапери значно прискорюють процес розмінування. Але спеціального захисного спорядження донедавна не мали. Тепер виїжджають на завдання у всеозброєнні. А ще у хвостатих розміновувачів є власні аптечки. В Нацполіції області кажуть, нове екіпірування не заважатиме чотирилапим саперам рухатися. А головне – захищатиме від травм. Наші чотирилапі колеги теж бійці, вони несуть службу на захисті України. Вони виконують небезпечні завдання, тому також потребують необхідного захисту. Так як при роботі собака не захищена, в неї не захищені ні лапи, ні вуха, не очі. Тобто, якщо вона отримає поранення, на її реабілітацію буде потрібно дуже багато часу. А підготувати її заміну теж треба багато часу, тому треба її берегти. Наші чотирилапі бійці дбають про нас, ми маємо подбати про них. Продадуть автівку з мультфільму, допоможуть українським біженцям. Porsche 911 отримав новий ексклюзивний варіант. Його створили у співпраці з авторами культового мультфільму «Тачки». Про це повідомляє прес-служба німецького автовиробника. Автівка – реальна копія героїні мультфільму «Салі», що була змальована з моделі 911. Спорткар пофарбували в такий самий синій колір, і він отримав характерні диски у стилі початку 2000-х. Антикрило прикрасили аерографію, перейменували кнопку вибору спортивного режиму. Сама ж автівка технічно не відрізняється від Porsche 911 і розганяється до 311 км на годину. Ексклюзивне авто продадуть на благодійному аукціоні, а отримані кошти спрямують на допомогу українським біженцям. Цьогорічний опалювальний сезон буде найскладнішим за всю історію. Зараз про це говорить і центральна влада, не приховують проблемності місцеві органи. Містян закликають подумати про альтернативні способи опалення. Ось, наприклад, у Дніпрі жителі багатоповерхівок на 180 квартир ще понад 10 років тому перейшли на автономний обігрів. Та цього року через війну вони втратили свою самостійність, бо не розуміють, чи буде газ і за якою ціною. На общому зібранні жильців прийнято рішення. Горячую воду мы не используем, отопление нам не надо, и так тепло. То есть дойдем до отопительного сезона, будем смотреть по температуре, включать именно тогда, когда по закону или там по решению руководства города. Коли будуть вже ліміти, коли буде підписаний договір з нашою постачальною компанією, це газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг», тоді він запрацює і в нас буде тепло, буде газ. А в одному із будинків ОСББ Дніпра мешканці торік відмовились від централізованого теплопостачання і встановили електричну систему опалення. Минулої зими перевірили, нарікань немає і вийшло значно дешевше, ніж платили за газ. Перейти на електроопалення можуть і інші об'єднання, кажуть у профільному департаменті Дніпровської міськради. Для цього потрібно оновити електромережі в будинку, аби уникнути перевантаження. А їхній ремонт чи заміну можна виконати за програмою співфінансування. 75% коштів надасть місто, а вже 25% виділяють мешканці. Місця загального користування ремонтуються за рахунок міської ради, 75% за рахунок бюджету, 25% за рахунок об'єднань. А вже в приміщеннях, в квартирах безпосередньо співвласники за власний кошт можуть встановити там таку систему. Система дозволяє включити розумний контроль датчиками, які почергово вмикають ту чи іншу панель будинку, тобто що дозволяє, наприклад, там вночі вимикати в кухні, оскільки це не потрібно, там вдень вимикати там в коридорі чи кухні, оскільки люди не знаходяться безпосередньо в приміщенні. Два роки тому це було, допустимо, на квартиру двокімнатну десь 5-5,5 тисяч гривень. З того моменту, як перейшли на індивідуальне електричне опалення, рахунки разом з гарячою водою становлять десь 1800-2000 гривень. Перед
1 вересня не за горами. Навчальні заклади, які мають укриття, готуються до того, що вже незабаром за парти сядуть школярі. А громадська організація «Атаман» готує для першачків презенти. Серед подарунків – шкільна форма, з якою допомогло одне зі шведських підприємств міста. Та на що ще збирають кошти волонтери та хто отримає подарунки – про це у прямому ефірі відкритого поговоримо із представницею громадської організації «Атаман» Оксаною Колик. Вітаю, пані Оксано. Тож, для початку розкажіть, аби допомогти діткам зібратися до школи, ви започаткували проєкт «Діти України». Яка його мета? На цей проєкт нас надихнула одне з шведських підприємств «Дніпро». Вони передали нам більш тисячі комплектів шкільної форми. Її треба було привести в порядок, відпарити, тому що декілька років вона провисіла на складах. На сьогодні готово вже 705 комплектів для передачі. До цього проєкту залучилось дуже багато людей та організацій, які з усім цим допомагали. І сталося так, що стало питання. Для дівчат подарунок є, а для хлопчиків подарунка нема. Ми розуміємо, що діти не вийдуть до шкіл. Ми розуміємо, що вони 1 вересня цього року, на жаль, не сядуть за парти. І скажу так, в мене самої син, який цього року мав іти в перший клас. Але мотивувати дітей до навчання треба. Якось заохочувати треба. Тому ми хочемо, в першу чергу, щоб це їм запам'яталось чимось добрим, чимось цікавим. І стало дійсно надиханням до навчання. Що ще плануєте подарувати першачкам, крім форми? Для хлопчиків ми вирішили закупити рюкзаки. Якщо ми зберемо гроші, до нас долучаться ще люди, то рюкзаки подаруємо всім. Ми не зупиняємося от тільки хлопчики, тільки рюкзаки, да? Та набори канцтоварів. Олівці, альбоми, фарби, зошити. Навіть при навчанні онлайн це буде потрібно. Тому ми дуже-дуже хочемо реалізувати цей проєкт не тільки в Дніпрі. І він буде поділений на декілька етапів. Далі будемо дивитися четвертим етапом. Мабуть, це четвертим етапом вже зайде. Це гаджети, які потрібні для онлайн-навчання. Ви кажете, що проєкт плануєте реалізувати не тільки у Дніпрі, а й у інших якихось містах. В яких саме і ці всі етапи? В силу того, що протягом цього часу наша команда займається одним з напрямків у Харкові, то думаю, що другим етапом будуть залучені діти міста Харкова, незалежно від того, де вони будуть знаходитись. А далі все залежить від можливості і від того, наскільки до цього все ж таки долучиться спільнота. Скільки коштів потрібно на такі подарунки та куди, власне, звертатися? На сьогодні збір робиться ГО «Атаман». Реквізити і повна сума буде надана на нашому інтернет-ресурсі у Фейсбуці. У нас там є сторінка нашої громади. А на першому етапі, для реалізації першого проєкту, це буде 2-3 школи, яким буде передано все це на заході офіційному. Це десь приблизно 94-95 тисяч гривень. Це ось перший етап. Залежить ще, в нас немає повного списку ще дітей. Тому ми не можемо повністю порахувати. Орієнтовно ми в середньому порахували комплект, один комплект канцтоварів, взяли середню ціну рюкзаків нормальних по якості. Хто саме отримує набори до школи? За яким принципом визначатимете ви, кому потрібні вони? Потрібні вони усім. В силу того, що ми не можемо гарантувати, що на кожного хлопчика і на кожну дівчинку хватить, тому ми взяли списки усіх школ, які приймають. Наразі це місто Дніпро, які прийняли документи дітей до першого класу. Коли ми порахуємо, ми будемо знати, скільки там хлопчиків, скільки там дівчаток, подарунок отримає кожен. Таким чином будемо розуміти, що кому. Але канцтовари отримує кожен. Дякую, що завітали до нашої студії. Бажаємо якомога більше вам таких цікавих ініціатив і якомога більше небайдужих людей. Дякую.
А я нагадую, що гостею новин на відкритому сьогодні була представниця громадської організації «Атаман» Оксана Кулик. Говорили про проєкт «Діти України». $3000 і ви студент Європейського вишу, а відтак маєте законне право безперешкодно виїхати за кордон. Незаконну оборудку вигадав 22-річний мешканець Дніпра. Свої послуги пропонував через месенджера. Працював за передоплатою, решту отримував під час передачі документів замовнику. Під час обшуку молодика вдома знайшли речі, що можуть доводити його причетність до підробки офіційних паперів. Насамперед копії документів громадян України з фотокартками 3x4, гроші та розрахунки з клієнтами. Чоловік повідомили про підозру в незаконному переправленні громадян через державний кордон України. Слідство триває. Поліція встановлює інших причетних до справи. Якщо провину доведуть, чоловіку загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У вогні горить, а в воді не тоне. У Павлограді поліціянти затримали чоловіка, який намагався змити наркотики в унітаз. Слідчі навідалися до 33-річного чоловіка із санкціонованим судом обшуком. Його підозрювали у продажу нарковмісних речовин пошто. У квартирі фігуранта поліцейські знайшли майже 2 кілограми канабісу в пакетах та сліп-пакетах. Павлоградець намагався їх позбутися та кинув їх у санвузол. Наркодилера затримали та доправили до райвідділу поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і встановлюють співучасників. А горе підприємцю загрожує від 6 до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Живі ланцюги єднання на День Незалежності. 24 серпня за кордоном відбудеться акція «The Free World Gathering». На центральних вулицях міст люди стануть пліч-опліч і візьмуться за руки, аби підтримати Україну. Щоб долучитись до акції, необхідно зареєструватись та вказати своє місце перебування на сайті ініціативи. Тут також можна подивитись, хто вже відмітився. З огляду на карту акції, чимало українців та місцевих жителів утворять живий ланцюг в Італії, Португалії, Ірландії, Бельгії. Філателісти, готуйтесь ставати у чергу. «Укрпошта» анонсувала випуск ще 2 нових марок. На одній з них буде чотирилапий герой чернігівських рятувальників «Пес-сапер-патрон». Про це заявив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Іншу марку присвятять Дню Незалежності України та 6 місяцям повномасштабної війни. Йдеться, зокрема, про популярний ескіз марки з Кримським мостом, яка облетіла соцмережі і встигла полюбитися українцям. На малюнку дівчина та хлопець, які спостерігають за тим, як вибухає Кримський міст через Керченську протоку. Поки на вулиці ще припікає сонце, висока температура грає на користь харчовим отруєнням. Фахівці кажуть, кількість випадків кожного літа помітно зростає через швидке розмноження бактерій. Зокрема, цьогоріч на Дніпропетровщині зафіксували вже 6 спалахів гострих кишкових інфекцій. Постраждали 62 людини, половина з них – діти. Необхідно все ж таки дотримуватись технології приготування страв, не купувати продукти харчування в місцях несанкціонованої торгівлі, на стихійних ринках. Що таке найчастіше виникає, це необхідно уникати споживання в'яленої, копченої, соленої риби, особливо річкової риби, особливо в літній період, тобто краще утриматися від такого споживання. Дніпро широкий і зелений. Щороку влітку в українських водоймах цвіте вода. Не останню, а, мабуть, переважаючу роль в цьому відіграють фосфати, якими ми користуємось у побуті. Це і пральні порошки, і мийні засоби. Вони потрапляють до річки зі стоками, так і забруднюють воду. Ситуація неприємна, кажуть екологи, та не критична. Що робити з водоростями та як врятувати Дніпро – дивіться у наступному сюжеті. Фітопланктон, або простіше – синьо-зелені водорості. Це головна причина цвітіння водойм. Щороку влітку Дніпро вкривається зеленою плівкою. Екологи кажуть, це явище природне, однак через зміну клімату, сільське господарство та викиди водорості розмножуються інтенсивно. Ситуація звична для цього часу. Є певна висока концентрація, скажімо так, певних речовин, є перевищення по деяким параметрам, але вона не гірше, ніж звичайна картина в цей час. Україна наразі вже є членом до вступу в Європейське співтовариство, що накладає низку зобов'язань на нас.
І водна рамкова директива, стороною якою ми є, вона висуває доволі чіткі вимоги до того, який стан має бути води. За програмою євроінтеграції вже ухвалено низку ініціатив, які мають покращити стан українських водойм. Однак через повномасштабну війну вони реалізуються не повністю. Екологи регулярно моніторять стан головної артерії України. Зараз загрози для здоров'я від Дніпра немає. Є необхідні заходи для того, щоб наша водна артерія залишалася все ж таки повноцінною рікою і не перетворювалася на 6 політ. Це, зокрема, модернізація і сільського господарства, це і модернізація житлово-комунального господарства. І, відповідно, на побутовому рівні це відмова від використання миючих засобів, які у своєму складі містять фосфати та поверхньоактивні речовини. У більшості країн ЄС вже діють обмеження на використання мийних засобів з фосфатами. А в Австрії, Німеччині, Італії, Нідерландах вони взагалі заборонені. Кожен українець може зробити свій внесок у зменшення цвітіння води, обирати пральні та миючі засоби, що не містять фосфатів. Очисткою ж Дніпра займаються і громадські організації. Одна з них вже понад 7 років фільтрує її воду, а також зариблює. Столоп харчується фітопланктоном, саме сине-зеленими водорослями, а білий амур із лишковою рослинністю – це водорості, камиш, рогоз та всяка зелень, яка є у воді. За 6 років, що ми займалися чисткою Дніпра, достали з дна водойми близько 21 тонни мусора. І це тільки в межах нашого міста. Ольга Величко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». А на територію Національного природного парку Тузлівські лимани повернулися фламінго. Радісну новину повідомив доктор біологічних наук, професор та науковий журналіст Іван Русев. За його словами, місцеві мешканці нарахували майже 70 птахів. Їх не бачили там вже 3 місяці. Ці рожеві красені пролетіли Азово-Чорноморським кордоном з окупованої території Східної України. І зараз фламінго оселилися на півдні Одеської області і вражають красою. А ще Русев додав, що своєю потужною енергетикою птахи допомагають українцям у боротьбі з окупантами. Розчесали бороду. У Дніпрі до свята Маковія провели стародавній український обряд – спасова борода. Відвідувачі вшановували врожай, умивали руки водою та віщували на майбутній рік. А ще пригощались традиційними українськими смаколиками. Унікальним автентичним святом поцікавилась і знімальна група «Відкритого». Ось такі хороводи ведуть навколо цього зеленого опудала. Це обрядовий сніп, або як його ще звикли називати, спасова борода. З давніх давен її виготовляли в період жнив. Саме через бороду українці передавали свою вдячність за зібраний врожай та просили такого ж або краще на наступний рік. Бажаю тобі, борода, щоб у наступному році ти була ще багатша, ще красивіша, щоб всі ми жили у мирі, щоб було багатство у всіх людей, усі були щасливі, заможні. І ти, борода наша, нас радувала своїм багатством. Дякую тобі. Традиція плести спасову бороду на жнива – стародавня. Однак з роками обряд забували, поки він зовсім не згас. У Дніпрі жнивальське дійство вирішили відтворити. Цим самим нагадати людям про унікальні та колоритні українські традиції. Після служби в церкві скручували таку бороду із очерету, прикрашали її збіжжям, городиною, садовиною і співали пісень. Запальних танців не було, бо зараз піст. А ще, що вабило молодь, це віщували вони на бороді. Не змогли оминути віщунство і дніпряни. Відтак, за давньою традицією, слід вклонитися бороді, повернутися до неї спиною і навпомацки відірвати те, що першим потрапить до рук. Саме цей предмет і напророчить майбутнє. Отак, полинець, а той рукою, що піймали? А то і за... Всім не щастився у вашій хаті кибець. Ага, дякую. У мене в руках дари бороди, яка нам на Спас подарувала оцю сливку, подарувала мені оцю морквинку. У народі кажуть, що оці дари на здоров'я і на багатство. Окрім традицій та віщунства, на спасову бороду було прийнято влаштовувати частування. Однак страви виключно пісні. Не оминули цього смачного компоненту заходу і дніпряни. Насолодилися традиційними смаколиками. Обрядова
їжа. На свято – це шулики. Готуються шулики із підгулявшого меду. Ну, як це? Трішки в мед молодий, додавали борошна. І він починав підігравати. І от з такого меду, тут мед, мукичка, і готували от такі коржики. Їх перемащували медом і смакували. Подібні заходи у Дніпрі проводять не вперше. Таким чином відроджують у пам'яті мешканців давно забуті, однак важливі та колоритні українські традиції. Це той багатющий світ невищерпної народної культури, яка була втрачена в 1930-ті роки. Наслідок Голодомору, колективізації сталінської перебутової українського села, фактично війни проти українського селянства. І тому таким чином ми показуємо в місті оцю всю палітру народної культури, яка була, я ж кажу, втрачена, зазнала дуже-дуже серйозних змін. Ну і ці зміни ми зараз бачимо. Організатори кажуть, таке обрядове дійство неодноразове. Наступного року планують провести більш масштабний захід та ще більше наблизитися до автентичних українських традицій, аби про них не забували, пам'ятали та передавали наступним поколінням. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Майбутніх чемпіонів виховують у ДЮСШ з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпра. Там провели відкриті тренування і показали, як готують переможців. Серед вихованців – спортшколи, чемпіони Європи та світу. А нещодавно збірна команда України з 5 дніпровських спортсменів виборола 10 медалей на європейській першості. Тренери кажуть, до війни вишкіл був більш насиченим. Зараз доводиться підлаштовуватися під ситуацію та ставити на перше місце безпеку воднолижників. До того ж, спортсменів стало менше на тренуваннях. До повномасштабного вторгнення свої навички у школі відточували понад 30 вихованців, наразі ледь за 20. Але це не заважає тим, хто залишився виборювати перемоги на міжнародних змаганнях. Прошлим літом я виграв чемпіонат Європи в прыжках з трампліна взрослий, зайняв 3-е місце на взрослому чемпіонаті світу, бронзовий призер чемпіонату світу в многоборі. И до этого я многократный чемпион мира и Европы до 21 года, до 17 и до 14 лет. Тем, что мы показываем на мировой арене, мы показываем, что украинцы сильные, мы живые и мы будем бороться на всех фронтах, как на войне, так и на спортивных аренах. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на Ютуб. Українці, залишайтесь такими ж сильними, мужніми та вольовими і об'єднуємо навколо себе весь світ. Перемога буде за нами. Слава Україні!